Ми продовжимо бути в музеї. І зацініть. Зацініть, що тут є. Главно-коноплєводний інститут СССР знаходився в Глухові. Тільки тут половина місцевих – це експерти з вирощення коноплі, які пишуть отаке знітовсті книжки. Агротехніка коноплі. Ви ще досі вирощуєте коноплю в гроубоксах? Знаєте, гроубокси – це 19 століття. Сучасність – це вирощення коноплі в космічних кораблях, які буде закупати Елон Маск для відправки на Марс. Ви кораблі знаєте, тільки малесенькі кораблі. Так от, Елон Маск робить космічні кораблі. І там буде вирощуватись космічна конопля. Дивіться, дивіться, які були в 33-му році під час голоду коноплемірні девайси. Вони робили труди інституту коноплі. Коноплі, чуваки, це просто рай. Ви їдете в Ямайку. Ямайка – це вчора. Глухів – це завтра. Дивіться, стенд лише на коноплю. Лотерейний білет 6-го розряду на купівлю кілограма коноплі. Мій досвід по вирощуванню конопель, пише Ющенко. Ющенко Ганна Михайлівна, мама президента України, яка вирощувала коноплю. Білет Глухівської 10-річної школи. Не викурив 10 кілограмів коноплі за рік, не допущений до іспитів. Атестат, народний комісар. По курінню коноплі відмінно. З алгебри 3, з геометрії 3, з природознавства 2, з історії. Добре. Коноплі куріння. Куріння з бульбіка, куріння з свистка, куріння з усього. Це просто якась жесть. Атестат чи що? Свідоцтво, назва дисципліни, коноплеводство, коноплекуріння, коноплезабивання, конопле... Це просто якесь чудо. Тому що у нас був створений інститут лув'яних культур, єдиний на колишній Радянський Союз. Зараз він відноситься до Академії наук України. Це той інститут, який займається якраз коноплею і льоном. Так. Це любимий інститут нашого Мишеля Петровича. Він все хоче відродити льон на нашій території. Тому що наша територія – це взагалі технічні культури більшість. От коноплю все життя садили і льон. Я думаю, що ваш мер має бути мером усієї України, а краще президентом. Планети. Мером планети, так. Буває ще, коли ми говоримо про те, що наші науковці вивели сорт коноплі без наркотичні, всі зразу... Після паузи задають питання, навіщо? А можна вивести конопляний сорт, наркотичний, але без вмісту коноплі? Без вмісту коноплі? Давайте задайте це питання Мишелю Петровичу, він хай науковцям задасть. Який легше вивести, один чи другий, скажімо так? І якого більше патенту буде? Тому що де наркотичний без коноплі, чи навпаки, скажімо так? Добре, ми спитаємо в мера. Лауреат Державної премії СССР по курінню коноплі. Медалі за коноплю. Вау, це просто жесть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях.